Хуст – одне з міст Закарпаття, яке стрімко розвивається. За 10 років населений пункт не впізнати. Відремонтовані дороги, відновлена інфраструктура, побудовані нові соціально значущі об'єкти. Одна з родзинок – Хустський замок, територію якого в рамках проєкту «Відновлення туристичної привабливості історичного соляного шляху» облагородять. Підніжжя замку і гори, де будуть вимущені доріжки, де буде зроблена вся інфраструктура, і де наші туристи, які приїжджають, можуть нормально почати стартувати до руїн замку і гори. Другу частину у нас проєкт уже діє. Це проєкт із словаками. Вартість цього проєкту 17 мільйонів гривень. Це нам дає можливість зробити, вимостити римську дорогу до руїн замку з усією інфраструктурою. Лавочки, світильники, мусорнички. І посередині ми плануємо зробити прообраз замка. Профінансували першу частину 300 тисяч гривень на консервацію Хуської замкових руїн. Дослідження та відновлення туристичної привабливості історичного соляного шляху – така мета проєкту, який реалізується в рамках програми транскордонного співробітництва Європейського інструменту сусідства Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2014-2020. Колись сіль була дуже важливим і цінним продуктом, практично на рівні з грошима. Якраз із Солотвина сіль везли Тисою, частина Тисою йшла на Угорщину, а частина йшла на територію сучасної Словаччини, там вже іншими способами. Ми маємо визначити, які точно об'єкти входили в соляний шлях. Ми маємо дослідити трошки їхню історію. Для цього в нас будуть залучені історики. Ми також маємо очистити територію на декількох об'єктах. Ми маємо розробити проектно-кошторисну документацію. За європейські кошти протягом року, крім Хустського замку, виготовлять проєктно-кошторисну документацію, очистять територію та встановлять міні-скульптурки на Виноградівському, Королевському, Квасівському і Вишківському замках. Визначено одним із пріоритетних в Єврокомісії, в технічному секретаріаті Європейської комісії, виділено на це кошти. То, я думаю, воно є цікаво не тільки в рамках Закарпатської області, а також і в транскордонний ефект воно має. Тому що наші партнери в Угорщині мають аналогічні проекти, як ми будемо мати на Закарпатті. В Закарпатті воно дасть надзвичайно цікавий і новий туристичний маршрут, фотозони в туристичному маршруті, тому що кожен об'єкт, який буде, він буде промаркований міні-скульптурою. У нас ведуться в основному туристичні і екологічні розробки, зокрема з утилізації сміття. У рамках даного проєкту також займаємося встановленням міні-скульптурок на території соляного шляху в угорській частині. Крім того, долучимося до виготовлення короткого рекламного фільму, який буде слугувати туристичному ознайомленню із нашою місцевістю. Майже 383 тисячі євро – загальний бюджет проєкту, 90% – внесок Євросоюзу, решта – співфінансування громад, де будуть проводитися роботи, як на території Закарпаття, так і сусідньої Угорщини.